На сьогоднішній день, завдяки місцевій владі та губернатору, в нас сьогодні включили опалення, буквально 3 години назад, які вже батареї, зараз технічна служба обслужує, спускає повітря, де є за воздушення. Батареї вже теплі. От. Про температурний режим на сьогоднішній час ми не можемо нічого сказати, ми повинні витримати певний період часу, поки пройде прогрівання приміщення. Ми це можемо сказати завтра, десь о 9 годині. Ми позвонимо Лєвіну Олегу Володимировичу і повідомимо про те, який стан вже відповідає дійсності. Визначимо середню температуру під час прогрівання. Зараз прогрівається, воно запитано, заслунки вже зняті із інфекційного відділення, з нашого корпусу, тобто з корпусу інфекції, корпусу нашого, і пішло прогрівання батарей. Дане розпорядження контролювати, по-перше, це інфекційне відділення, насамперед час, і цей корпус, і якщо буде потрібно, цілодобово зараз, на даний час, після вже стабілізації всіх там технічних проблем. Найголовніший об'єкт соціальної сфери в нашому місті, тому що ми бачимо на сьогоднішній день на вулиці досить тепла погода, і враховуючи те, що у нас як дошкільні навчальні заклади, так і школи зараз знаходяться на карантині, а школи знаходяться на дистанційному навчанні, це саме найголовніше. Тут у нас всім відомо, що наша лікарня зараз приймає ковідних хворих, також лежать хворі з пневмонією, і інші хворі, які потребують лікування. Відповідно до цього людям потрібно тепло. Багато людей, які лежачі, вони не рухаються. Відповідно, нам потрібно було надати в першу чергу сюди тепло. Завдяки допомозі голови облдержадміністрації була знайдена спільна мова з «Черкасигаз», і все ж таки спільними зусиллями віднайшлося можливість на сьогоднішній день відновити теплопостачання нашої лікарні. Зараз є напрацювання, вже на сьогоднішній момент підключився до цього майбутній, ще неофіційний міський голова, також разом з головою облдержадміністрації. Нашими зусиллями вчора весь день проводились перемовини, знайдений механізм початку опалювального сезону в нашому місті. Не хочу казати, що це буде завтра, але це буде найближчими днями. Все для цього робиться. Всіми відповідними службами.